Збройні сили України розпочали використовувати проти ворога безпілотник «Дракон». Вопрос остро сейчас стоит, что делать с этими беспилотниками, потому что летают они там беспрестанно, ежедневно, фактически в круглосуточном режиме. Цей безпілотник може розсипати над позиціями ворога суміш, яка горить із температурою близько 2,5 тисяч градусів. Відео з використанням нового дрону продемонструвала 108-ма окрема бригада територіальної оборони України. На ньому видно бойове застосування дрона, який не скидає гранати і не летить у ціль із зарядом вибухівки, а розсипає над позиціями російських військових терміц, суміш палаючих гранул, окису заліза та алюмінію. На відео ми бачимо вогняний дощ над позиціями росіян, який триває близько 20 секунд. За цей час загоряється лісосмуга довжиною приблизно 100 метрів. Після використання термітної суміші чути вибухи. Це свідчення того, що вогонь поширився і на боєприпаси росіян. Температура горіння терміту величезна, тому розпечена суміш за лічені секунди роз'їдає навіть залізо, а міномети, гранати та патрони стають смертоносними для своїх власників. От ми бачимо, що Російська Федерація продовжує бити ракетами балістичними з використанням і шахедів для відволікання протиповітряної оборони. Тим часом великі сподівання були на використання літаків винищувачів F-16, які могли би відбивати такі атаки. Як змінилася зараз все-таки тактика, чи змінилась вона ударів росіян з використанням і шахедів, і балістики з появою в українському небі літаків F-16? Воно дається. В першу чергу маємо розуміти, що балістичне озброєння, воно не перехоплюється літаками. Тобто, фактично, все балістичне озброєння, воно як раніше використовувалось, так, в принципі, без жодних змін росіяни його продовжують використовувати. І поява F-16 в цьому плані абсолютно не впливає на можливості знищення даних повітряних цілей. Ось. Якщо говорити саме про появу авіаційної платформи, то це впливає виключно лише на можливості по знищенню безпілотників типу дрон камікадзе «Шахет» – одна складова. І друга важлива складова – це можливість по знищенню крилатих ракет. Ось. Тобто ми бачимо, в принципі, після останніх масованих ракетних ударів кількість знищених повітряних цілей, ну, вона була дещо вища, ніж зазвичай, наприклад, до появи в українському небі F-16. Тобто, якщо раніше там йшла мова декілька місяців тому про середній показник знищення при масованих ракетних ударах десь 80-90% для дронів камікадзе і там порядка до 90% для ракетного озброєння, то на сьогоднішній день ми бачимо відсоток знищення ворожих крилатих ракет порядка до 95% майже, і по дронам камікадзе порядка до 90%. Тобто є певне покращення. Ось, але зрозуміло, після втрати одного літака ми можемо ще здогадуватися, наскільки на сьогоднішній день може бути задіяна авіація, наскільки інтенсивно і в яких умовах вона може використовуватись. Пане Богдане, тоді виникає запитання, що ж тоді в комплексі з використанням літаків винищувачів F-16 може убезпечити від подібних атак, якось ці атаки у Львові, в Полтаві, в Дніпрі і в інших містах України? Ну, дивіться, ми бачимо, що в першу чергу використовувалися так звані дальні засоби ураження, тобто це і крилаті ракети, і балістичне озброєння. Тобто щодо балістичного озброєння, на сьогоднішній день існує лише один засіб – це посилення наземної системи протиповітряної оборони, так званих пускових стаціонарних комплексів. На сьогоднішній день підтверджена можливість лише Петріотом знищувати дані цілі. Тобто це або отримання інших засобів протидії балістичним цілям, наприклад, крім Петріота, є ще платформа ТАД з більшою дальністю ураження. Тобто, якщо Петріот має обмеження там порядка трохи більше 100 кілометрів для аеродинамічних цілей, порядка 40-50 кілометрів для балістичних цілей, то є комплекс ТАД, який здатний знищувати повітряні цілі на відстані там порядка до 300-400 кілометрів. Якщо ми говоримо про балістичні цілі, то там відстань трохи більше 100 кілометрів. Ось. Але поки що, на жаль, мова про можливість отримання Україною таких комплексів ще не йде, але будемо сподіватися, в майбутньому вона теж буде підніматися. Друга важлива складова, звісно, це знищення крилатих ракет та дронів камікадзе. І тут зрозуміло, що є двоє складові. Це посилення систем протиповітряної оборони, саме авіаційної компоненти.
Тобто це використання і F-16, і інших літаків, наприклад, збільшення парку радянських літаків Міг-29, які так само використовуються для знищення повітряних цілей типу дрони камікадзе та крилаті ракети. І, звісно, це розширення засобів ураження, які передаються разом із F-16. Тобто на сьогоднішній день йшла мова, що Україна отримує, як правило, дві основні ракети, тобто це АІМ-9 та АІМ-120, але, звісно, розуміємо, що є десяток інших версій і модифікацій даної ракети. Зрозуміло, що розширення спектру ракет дозволило б Україні більш ефективно знищувати повітряні цілі. Наприклад, отримання там ракети не тільки з дальністю 110 кілометрів, а, наприклад, ракет, здатних вражати повітряні цілі на відстані 180 кілометрів. Нещодавня трагедія з F-16. От чому могла статися втрата винищувача? Чому пілот в той момент не катапультувався? Сполучені Штати заявляють, що збиття Петріотом воно маловірогідне. Як довго може відбуватися це розслідування? І що означає для України така втрата? Чи не почнуть партнери знову тягнути з поставками таких літаків до України? Ну, дивіться, на сьогоднішній день, наскільки ми розуміємо, комісія з розслідування цінної події продовжує свою роботу. Ось, і зрозуміло, коли будуть вже визначені основні ключові версії, які призвели до даної авіаційної катастрофи, ось, враховуючи, що це, звісно, військовий літак, то тоді буде прийматися рішення оприлюднювати якусь інформацію. Тому що для цивільної авіації є зрозумілий, достатньо прозора і жорстка процедура, яка регулюється міжнародним законодавством. Щодо військових літаків, кожна країна має власне регулювання, власне законодавство, а в умовах військового часу ми можемо розуміти, що поширення інформації може бути ще суттєво обмежено. Тому, звісно, лише відповідні військові відомства, вони на сьогоднішній день володіють інформацією серед тих причин, які могли призвести до такої катастрофи. Ось єдине, що ми можемо виключно відштовхуватись від світової статистики, яка на сьогоднішній день існує. Будь-які інші там версії або припущення, ну, їх там можна приймати до уваги, але говорити, що якась з цих версій має більше шансів чи менше, ну, це абсолютно буде некоректно, тому що ми не маємо інформації ні щодо параметричних так званих самописців, тобто чорних ящиків, що відбувалось з системами літака, які були переговори, наземні переговори, переговори безпосередньо пілотам на борту літака. І в тому числі маємо розуміти, що, звісно, комісія буде збирати всі там елементи даного літака, проводити необхідні дослідження, лабораторні тести за потребою та збирати відповідні покази всіх учасників цього процесу. Ось і тільки після цього можливо буде прийматися рішення, оприлюднювати якусь інформацію чи не оприлюднювати. А чи могла це бути помилка обслуговуючого персоналу? Адже ми, наприклад, от і в інформаційному просторі дуже часто говорили про підготовку саме пілотів, а обслуговуючий персонал якось він так, знаєте, більше був в певній такому в обмеженому вигляді. Ми мали якусь певну інформацію. І якщо це міг бути обслуговуючий персонал, чи вірогідні такі помилки, наприклад, і в інших країнах були? Дивіться, щодо F-16, маємо розуміти, що за історію експлуатації даного літака були так звані і бойові, і так звані небойові втрати даних літаків. Тобто були абсолютно різні ситуації. Ось, від якоїсь конкретно відштовхуватись на сьогодні, ну, напевно, буде не дуже коректно. З іншої сторони, якщо говорити там загально про світову статистику, ось, яка ведеться щодо відповідних авіаційних інцидентів, то якраз так звані катастрофи, пов'язані з людським фактором наземного персоналу, тобто це диспетчери, це інженери з наземного обслуговування, це відповідні авіатехніки тощо, на ці авіакатастрофи в усьому світі припадає десь порядка 7-8% всіх авіакатастроф.